політичні скандали. Я шокований тим, що я побачив зараз. Готовність к столкновенню. Боротьба з корупцією. Де робота генерального прокурора? Україна – це страна непуганих корупціонерів. Розвінчення інформаційних міфів. Не случилось же страшного московського наступлення. Що-то там в Кремлі произошло. Ідеологія держави і, зрештою, зміна системи. Формальна лож во всьому. Що ми увидим далі? Досрочні парламентські вибори. Я ще більш страшно вам скажу. Експертний погляд на актуальні теми у проєкті «Тиждень з Арестовичем та Альошиним». Щосуботи о 18:30 з повтором у неділю о 19:00.